Марафон людських історій або перший найдобріший забіг відбувся на Хрещатику. 500 учасників марафону для всіх подолали 1 кілометр за людей, які не можуть бігти через хворобу або життєві обставини. Свої зворушливі історії учасники забігу розказали наші журналісти Ані Мельниченко. У кожного з 500 учасників кілометрового забігу на майці табличка з чужим «Я». В Інни Поперешнюк – портрет 13-річного Максима Давидюка. Він перша дитина в Україні, якій пересадили серце. І я хочу сьогодні пробігти цю дистанцію для нього, подарувати йому медаль і запросити його на наступний рік на забіги нової пошти. Особисто я хочу пробігти з ним його перший кілометр. Здоров'я тобі, Максим! Сергій Воливач ледь не загинув в аварії на Львівщині і заново вчився ходити. Цього року він сам став учасником марафону, щоб зробити тітці сюрприз. Він переможе по життю. Він молодець. Порівнюючи стан дворічної давності і сьогоднішнє його досягнення, ми пройшли багато. Ну, звичайно, ще треба багато пройти, але ми боремося і кожен день перемагаємо. Поки марафонці бігли, Сергій свій кілометр подолав спортивною ходою. І на фініші його зустріли шаленими оплесками. Яку він дарує. Мене все трусить. Мені сказали, що він буде бігти за людину, яка не зможе бігти, але я не могла подумати, що це за мене. Мене емоції переповнюють, я вдячна всім організаторам. Антон Феденко вирішив взяти участь у забігу за свою подругу Настю, яка має ДЦП і пересувається на візку. Сам парубок ходить з тростиною, тому дистанцію долати йому непросто, але він отримав свою медаль. Я неймовірно щаслива, це дуже для мене так хвилююче. Дякую Антону, я дуже горжуся ним. Я дуже чекала його на фініші. Це для мене дуже хвилююче було. Більшість марафонців дізналися про тих, за кого бігтимуть у пункті реєстрації. Наприклад, Олександр почув про Михайла Коваленка, хлопчика з інвалідністю, який живе в інтернаті. Він сам собі супергерой. Я лише хочу, щоб він надихнувся цим і колись пробіг свій марафон. Я б йому потиснув руку і сказав, давай пробіжимо разом, або просто разом проведемо час, як мінімум. Олександр Тодорчук бере участь у марафоні для всіх вже не вперше. Цього разу він долає дистанцію за Марію Шковирю, яка опікується ведмедями з протравочних станцій та цирків. Я вже вдруге долаю дистанцію в марафоні для всіх. Минулого разу я біг за свого двоюрідного брата Лева, у якого синдром Дауна, і я вважаю, що він заслуговує на свою медаль. Мені здається, що це чудовий привід показати, що інколи свою дистанцію люди можуть долати навіть не біжучи, але долаючи інші перешкоди у житті. Організатори марафону для всіх сподіваються, що наступного року учасників стане більше і тисячі медалей поїде до тих, хто перемагає себе кожного дня. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».